Ігор Талько родом із Житомирської області. На Волині живе кілька десятків років. Чоловік 1986-го навчався у Житомирському будівельному інституті. 26 квітня того ж року захищав свій дипломний проект. Ми зранку йшли з тубусом і з кресленнями на захист дипломного проекту. По розподіленню я попав в Міністерство оборони, ми були військові будівельники, аеродромщики. Таким чином я попав в Хмельницьк, потім з Хмельницька в Луцьк. Дізнався про аварію відповідно десь буквально за 3 дні після того, як вона сталася. Із військкомату чоловіку принесли повістку і дали направлення на медкомісію. А звідти, каже Ігор, двома автобусами людей завезли у Білу Церкву, переодягнули. Кепку, зелену форму і гумові чоботи – це все, що отримав молодий фахівець-кресляр, потрапивши до Чорнобильської зони. Ігор Талько займався планом складання карт-схем із вивозу обладнання та інших будівельних матеріалів із заводу залізобетонних конструкцій. Куди вивозили, говорить ліквідатор, в той час ніхто не говорив. Усіх іменно в Чорнобиль не завозили, там дуже велике забруднення було, а старались зони якісь ближче до, чи там в районі 30-кілометрової, плюс-мінус. Під Демаркою в лісі стояв полк Прикво, палаточний городок, але він вже був облаштований повністю, все там, і кухня, і клуби, і все було. От, і це, значить, нас привезли туди, по дорозі, де куди треба були спеціальності, відвозили цих військових. Саме я і декілька ще людей, що от нас ішли ці автобуси, що вже там як розформувались, то нас завезли в цей, значить, полк. Зараз рашисти попали, той рижий ліс. Переважно наш полк займався прибиранням того рижого лісу. Була така формулювання «згорів». Згорів. Ну це не значить по факту, що він згорів. Це набрав максимальну дозу радіації в тій зоні вже, іменно в рижому лісі, чи там біля Чорнобиля. Його відправляли в полк. На його місце інші йшли. А це Микола Дарчик, села Бузаки, Камінь-Каширського району. Служив на флоті. 22 травня 1986-го потрапив у Чорнобиль. Тоді хлопцеві було 28. Служба моя зв'язана з атомними підводними човнами, це секретна режимна частина. І коли мені, я працював в Ровенській голорозвідувальній експедиції, коли начальник експедиції сказав, що моя необхідність, треба бути там, бо я майстром був по бойових установках, я навіть не вагаючись пішов. На околицях Чорнобиля, розповідає ліквідатор, довелося бурити 2 свердловини. Вся пітна, вся техніка, яка йшла звідти, її треба було мусово мити. А то, як чистої води не було, 2 зміни робили для того, щоб мати чисту воду. Після ліквідації аварії на ЧАЕС Микола Дарчик отримав інвалідність 2-ї групи. Зараз чоловік волонтерить. Мене попросили, щоб я вивозив дітей, жінок, вагітні жінки, діти. Я 2 рази був у Кракові, вивозив, раз у Польщі, Жешу в Польщі, потім раз їздив в Чернівці, вивозив людей, дітей з цього евакуйованих, які хотіли перебратися за кордон. Мене попросили, щоб я покрасив автомобіль, який пригнали для потреб армії нашої, це прикордонні війська на Одещину. Ми його пригнали, цей шаран. Я попросив одного хлопця, щоб закамуфляжували. Мені сказали, що треба перегнати автомобіль, рефрижератор, як говориться, для наших 200-х, це холодильник. Допомагатиме людям доти, каже Микола Дарчик, поки дозволятиме здоров'я. Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.